Прощалися усім селом. У селі княгининок із квітами, автівками, з прапорами, оркестром. Як він того хотів, останню дорогу проводжали полеглого захисника Григорія Савчука, яким запам'ятають 24-річного патріота у сюжеті Віри Шевчук. Йому назавжди буде всього 24 роки. У селі Княгининок прощались із полеглим воїном Григорієм Савчуком. Односельчани зустріли героя навколішки, а місцевий шкільний оркестр вшанував мелодією. Відспівали захисника у церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Запалені свічки і співчуття найріднішим – батькам, бабусі та сестрі. Своєї родини Григорій Савчук створити не встиг. Непроста доля у батьків. Вони колись похоронили одного синочка, тішилися донечкою і іншим сином, навчався у школі, зріс гарним і добрим та слухняним хлопцем. Він не обрав те, що було легше, а він обрав те, що було вуще і тернисте. Він обрав ту стежину, яка говорить про його любов до нас усіх. Старший солдат Григорій Савчук поліг 4 травня у Харківській області. Провести в останню дорогу його прийшли всім класом. У школі героя називали Савою, каже однокласниця Олена. Ми вже з першого класу всі разом вчилися, нас багато і зараз дуже багато присутніх однокласників на похороні. Хто зміг приїхати, звичайно. На сьогоднішній день я не пам'ятаю нічого поганого, абсолютно. Він ніколи нікому не шкодив, ніколи нічого поганого не говорив. Він завжди був на позитиві, завжди був веселий, добряк. Він завжди допомагав, відкликався на все. Ну, не можу навіть і приблизно не згадаю чогось поганого, бо такого не було. Він був спокійний в класі, врівноважений, ніколи без лишніх зайвих емоцій. Стримував себе завжди всьому. Хороший хлопець був. У нас був ще дуже хороший вчитель, який навіть, я пам'ятаю, що вони з ним в 9 класі ремонтували мотоцикли. Оце я добре пам'ятаю. І Гріша був там перший. Він завжди любив ремонтувати, да? Він лагодив мотоцикли всі з вчителем в школі. І всякі мотори розбирали, і з глини ліпили. Багато чого було. І він в усьому приймав участь. Відзивчивий. Ми з ним один до одного близько живемо, то чисто додому ходили разом після школи. Такого, щоб він в чомусь тобі відмовив допомозі, та такого не було ніколи. Друг загиблого захисника пригадує їх останню зустріч. Григорій Савчук відчував, що може загинути. Я сам приїжджий, живу тут років 10, але за цих 10 років з Грішою мав гарні теплі відносини, дружні. З перших днів війни він там. Він ще раніше, що він був він на контрактній службі. Хороший друг. Ну, що можна сказати, знаєте, як то кажуть, або хороше, або нічого, то тут говорити, тільки говорити. В нього було поранення перед цим, десь, можливо, до року назад. Його вилікували, у нього там ще осколок залишився, його так і не виняли, бо дуже глибоко був. І вже він, коли був тут, він коли їхав, він вже казав, каже, я не повернусь. Каже, я хочу, щоб в мене було багато прапорів і квітів в дорогах. Хороший друг був. Григорій Савчук був хорошим другом і наставником і для своїх молодших товаришів. Усі вони прийшли віддати останню шану герою. Та був хорошим хлопцем. Дуже шкода, що так сталося. Але нічого з цим не поробиш. Війна в країні зараз і кожен день хтось помирає. Справді дуже шкода. Хлопець був дуже хорошим, грали в футбол, там, гуляли. В принципі, і сварок у нас не було. Дуже-дуже шкода, справді. Хороший людина був. Він мені завжди допомагав, давав поради, як себе поводити в старших компаніях. І багато чому навчив. Героя поховали на кладовищі села Княгининок. Вічна шана захиснику та співчуття його родині. Віра Шевчук із села Княгининок для новин на часі.